Я був на лікуванні вже під час війни, отримав травму і був в військовому госпіталі. І якраз в той час УКУ оголосили про те, що буде курс кримсько-татарської мови. Я це випадково побачив, і я думаю, ну коли, як не зараз. Записався я ще в госпіталі, а потім, коли почався семестр, вже повернувся на фронт, і от так почалось вивчення. В бліндажі зі Старлінком технічно все працювало. Дуже дивно було для побратимів моїх, коли вони заходять в бліндаж і чують, я якоюсь незнайомою мовою говорю по телефону. Зовсім незнайомою. Це точно не англійська і не іспанська. Перше знайомство з мовою мені було дуже дивно, чому так складно сказати «доброго ранку». Це, мабуть, найскладніше «доброго ранку» зі всіх мов, які я в житті чув. Як буде «доброго ранку»? Саба Шерефенис Хайрли Олсон. У нас група там десь під 20 нас, ну я точно не скажу вам. Але оце група, яка була з першого семестру, ми майже в цьому ж складі дожили до 5-го. Це означає, що випадкових людей там було мінімум, тому що якщо людина цілеспрямовано так іде і вивчає, то це багато про що говорить.